України, які боронять нашу країну! Слава нації! Слава непереможній українській нації! Слава! Всім доброго дня. Дуже дякую, друзі, що сьогодні прийшли на нас протест. Те, що зараз коїться в Україні, це військові злочини проти демократичного, проти нашої демократії, демократичного світу. Те, що роблять російські терористичні війська, вони знищують наших дітей, вони гвалтують наших жінок. Вони знищують майбутнє України. Кожен з нас повинен зупинити цю нечисть. Ця війна не триває 14-го року, вона не триває 9 днів, вона триває вже 300 років. Вони знищували на протязі цього часу нашу мову, нашу релігію. І цього разу вони вторглися в Україну і знищують наших дітей, цивільне населення. Кожен зараз повинен зупинити, донести до Путіна, що Путін це вбивця. І позиція «ми за мир», вона вже не проходить 14-го року, ми не за мир. Путін це вбивця і Росія це агресор. Кожен це повинен знати, ніякого миру. Кожен зараз повинен зупинити цю російську нечисть. Я ніколи не підтримував політику Зеленського, ну зараз він для мене став героєм. Коли почалася війна в ці 9 днів, він став для всіх країн світу, він став національним героєм. Кожен зараз рівняється на нього. І Європа, і Сполучені Штати, ви нам обіцяли нас захистити, ви повинні це зробити. Третя світова війна вже почалася. Не треба себе обдурювати, Путін ніколи не зупиниться. Ми далеко в Новій Зеландії від України, але кожен може зробити свій внесок. Кожен може зранку проснутися і подумати, що я зробив для того, щоб війна в Україні скінчилася, щоб ми перемогли цього агресора. Кожен раз в голові своїй. Хтось виходить на протести. Чи достатньо ми ведемо інформаційну війну? Я думаю, ні. Інколи я з друзями в понеділок організовую боксинг і фітнес-тренування. Всі гроші від цього заходу підуть на підтримку Збройних сил України. І ще я хочу закінчити мій виступ, процитувати Джохара Дудаєва, який сказав: «Російська імперія розпадеться тоді, коли зійде українське сонце». Слава Україні! Героям слава! Слава! Слава!